Всім привіт! Це наша перша зустріч у новому році та перший випуск новин тижня від Асоціації рітейлерів України. Поговоримо про таке. Яким був перший тиждень нового 2023 року для рітейлу? Та чому в нас свято не відібрати? Хто не забув про амбітні плани та зробив ставку на експорт? Відкрились у Варшаві, Тбілісі чи, може, в Лондоні? Як рітейлерам у Європі допомагають вести бізнес сервісні українські компанії? Сьогодні з вами я, Олеся Волкова. Не перемикайтесь, далі цікавіше. Як то кажуть, у новому році нові звершення. Цей випуск новин ми вирішили присвятити тим, хто не побоявся вийти на сусідні ринки і відкрити там бізнес. Але спочатку про те, яким був перший тиждень нового року для рітейлу. Навіть у скрутні часи різдвяні та новорічні свята завжди були джерелом гарного настрою. Цього нового року настрій був, але настільки особливим, наскільки це можливо у воєнний період, під час постійного страху обстрілів та загрози суцільного блекауту. Рітейлери підійшли до питання максимально чутливо і записали теплі новорічні ролики, якими зігріли не одне серце. Ельдорадо запропонував дарувати світло, яке є всередині кожного з нас. Рітейлер навіть обіграв ситуацію з відключенням електроенергії в плюс. Хто з дітей не любить гратися статком біля ялинки та при теплому сяйві свічок? Це щастя у сім'ї. Сільпо зупинив темряву генератором та закликав, не дивлячись ні на що, зустрічати Новий рік. Бо наше свято в нас не відібрати, як і незалежність. Тож, думаю, багато хто за порадою рітейлера у новорічну ніч загадав бажання нарешті розібрати свою тривожну валізку. Автозйомках привітання від мережі автозаправок ВОК взяла участь 30-та окрема механізована бригада імені князя Костянтина Острозького. Свято бути всюди, де люди. У відео показана історія, як військовий поспішає додому, щоб обійняти дружину і донечку. Для українських родин це дійсно новорічне диво. В українців дійсно свято не відібрати, як і бажання розвиватися та йти назустріч новому. Повномасштабне вторгнення перекреслило амбітні плани багатьох рітейлерів. Компанії змушені були швидко адаптуватись до ситуації та створили альтернативні плани розвитку. Деякі рітейлери та представники суміжних галузей зробили ставку на експорт як новий спосіб розвитку та диверсифікації ризиків. Давайте подивимось, хто ж ці сміливці. Підкорювати Східну Європу у минулому році почала «Нова пошта». Першою країною, де з'явилось відділення лідера українського ринку доставки, стала Польща. Перше відділення відкрилось у Варшаві на початку вересня минулого року, всередині жовтня – в Кракові. Всього у Польщі вже 10 відділень. «Нова пост» є у Жешові, Познані, Гданську та Вроцлаві. Тут працюють українці, які можуть обслуговувати клієнтів як українською, так і польською. Вихід на польський ринок є першим етапом глобальної експансії, яку задумали власники. Хоча до повномасштабного вторгнення компанія фокусувалась на розвитку в Україні. Несподіваною новиною для багатьох стало відкриття Arbor у Грузії. На думку менеджменту компанії, клімат для розвитку бренду тут досить сприятливий. Рітейлер відкрив свій перший магазин площею 176 квадратних метрів в ТЦ East Point у Тбілісі. Не побоялися міжнародного ринку і львівські круасани. Два повноцінних заклади у Варшаві та Вроцлаві та фудкорт у маленькому прикордонному містечку Згожелець. Компанія планує роботу в Україні за двома моделями – відкриття власних пекарень та франчайзингових. Зміни асортименту не було, але начинку деяких круасанів адаптувало під польський ринок. Адже не секрет, що польська продукція відрізняється за смаком від української. Усі інгредієнти – від місцевих виробництв. На адаптацію меню в команди пішло 3 місяці. Нагадаємо, мережа львівських круасанів має понад 130 закладів по всій Україні. Першу пекарню відкрили у Львові у 2015 році. Спробувала себе на зарубіжних ринках і Чорноморка. Наприкінці серпня ресторан відкрився в Кишиневі. Місце кишить людьми, гості – як місцеві, так і українці. Так написав про це відкриття The Wall Street Journal. Згодом Чорноморка відкрилась у Румунії. Власники вже розглядають приміщення для нового закладу у Вільнюсі. Вже орендована нерухомість під ресторан у Варшаві. В планах – відкритись у Лондоні. І це далеко не повний перелік експансії на ринки ЄС.
Вести бізнес в Європі також починають українські компанії, які надають сервісні послуги рітейлу. Наприклад, допомагає рітейлерам відкривати магазини у Польщі та інших країнах Європи будівельна компанія Synergy Construction. Це постійний партнер Асоціації рітейлерів. Українська компанія, яка реалізувала близько 200 тисяч квадратних метрів для світових рітейлерів в Україні. Серед реалізованих – проєкти для шведського H&M, німецького New Yorker, польського LPP, в який входить Resort, Crop, House, Sensei і Mojito, турецького LC Waikiki, De Facto, Flo, а також English Home, Marks & Spencer та багато інших. Проте мало хто знає, що з 2017 року Synergy Construction працює в Польщі та в інших країнах і надає послуги з ремонту для популярних брендів на всій території Євросоюзу. Інша сервісна компанія – Cleaning Pro Group. Через зменшення ринку клінінгу в Україні на 60-70% у зв'язку з війною відкрила представництво в Польщі. За словами засновника та SEO компанії Сергія Козолупа, поки що не видно Рубікону. Але в компанії вірять, що на другу половину 2023 року вийдуть в плюс. Cleaning Pro Group кажуть, польський ринок величезний, але і конкуренція теж величезна. Тут швидше сприймають західні компанії, ніж українські. І нам потрібно доводити наш рівень сервісу та завойовувати свій авторитет дуже маленькими кроками. Отже, українцям у Європі допомагає не тільки болюче українське питання, а важлива копітка та ретельна праця та відпрацьований формат. На сьогодні це всі новини. Підписуйтеся на наш канал та будьте в курсі. До зустрічі за тиждень!